П'яні антирекорди. Ще кілька років тому Україну називали однією з найпитущих націй у світі. За даними ВООЗ, кожен дорослий українець випивав по 14 літрів спиртного на рік. Більше нас вживали тільки росіяни, молдавани та білоруси. Але торік алкостатистика змінилася до невпізнаваності. Зелений ЗМІ підкорив Європу. Тут стали пити значно більше. Натомість Україна скотилась за межі п'ятого десятка алкорейтингу і стала мало не найтверезішою країною на континенті. За словами експертів, найпершим витверезником в Україні стали ціни. Вартість алкоголю за останні роки зросла майже половину, але водночас це стало каталізатором і для тіньового ринку спирту. Масштаби його вражають. За словами нардепа Данила Гетьманцева, кожна друга пляшка алкоголю в Україні – фальсифікат. Депутати навіть поставили ультиматум фіскалам – за 2 місяці ліквідувати чорний ринок спиртного. Як триває ця війна з алкомафією, розкаже Ірина Баглай. Пили, п'ють і пити будуть. За рік українці витратили на алкоголь майже 20 мільярдів гривень, і частина цих грошей пішла на фальшивий градус. Зробити горілку якісну дуже тяжко. Тонни оковитої в бочках, склади з розфасованою горілкою на будь-який смак. Найбільш ходовий товар по замовленнях – спирт і горілка. Це горілка. Вона замерзає? От вона замерзла. Отаку якість ми, громадяни України, можуть споживати. Горілка, коньяк, вино із привабливими, начебто брендовими етикетками і за ще привабливішою ціною чекають на відправку. Із гаража до столу. І таких розливайок по всій Україні повно. Це вже загроза є національній безпеці. Бо майже половина алкоринку в глибокій тіні. Купляють горілку фальсифіковану, на полці горілка простаює. Вона не продається, податки з цього не платять. 10 мільярдів гривень – такий бюджет МОЗ закладав на боротьбу із ковідом на цей рік. І стільки ж підпільники не доливають у держбюджет. Якщо на ринку з'являється контрафакт, значить однозначно цей ринок хтось корупційно допускає. 2 місяці – саме стільки депутати дали фіскалам, аби побороти непоборене роками. І звітувати доведеться на найвищому рівні. Це стане темою на засіданні РНБО. Податківці вдарили по фальсифікату – спиртом, спецоперацію з пошуку підпільних алкофальсифікаторів. І якщо раніше головними точками збуту були наливайки, то тепер ринок розвинувся. Інтернет-продаж – це якраз саме зараз масово розповсюджений спосіб. Чому? Тому що дуже тяжко спіймати людину, яка це виробляє і яка це продає. Майже 100 сайтів уже заблоковані, звітують у фіскальній службі. Та варто вбити у пошуковику потрібний запит, алкоголь у тетрапаку і сиплеться безліч пропозицій. Спокусливо? Хоча саме упаковка і мала б насторожити. Тара для такого спирту заборонена. У такій тарі продається спирт. Це незаконний спирт. У гонитві за надприбутками тіньоки не гребують навіть злити на легальних спиртзаводах лівак розбавляти метиловим спиртом, аби розлити якомога більше пляшок. А 50 грамів такої отрути спершу осліплює, а потім ще чарка і смерть. Чи можна себе врятувати, лише відчувши смак? Питаємо у досвідченого дегустатора. Метиловий спирт, він не має свого смаку і аромату. Він прикривається етиловим спиртом. А от гарна горілка смак таки має. Фактично це смак води. На українських спиртових виробництвах вона спеціально підготовлена. М'яка. Пекучість, швидко проходяща, ненавязчива. І далі вже йде чистий горілчаний смак без сторонніх присмаків. Тобто ні, говориться про те, що ні гіркоти, ні солодкості, ні кислості, ні солоності не повинно відчувати. Із фальшивим вином ситуація не краща. Його букет – спирт, вода та порошок. І все це розлити або в пакет, або у пляшку з яскравою етикеткою. А шкоди від такого винця не менше, аніж від паленої горілки. Закарпаття, село Мужієве. У дворі кожного будинку є лугош. Кожному дому є виноград. А значить, є і вино. Пан Іштван давно відмовився від покупного алкоголю. Все домашнє, і те, що на тарілці, і те, що в чарці. Чарса кіфюсереш, угорський сорт. Кейхфронкош, теж угорський сорт. І отонель мушкоталь.
Колись виноградарством займалися і його дідусь, і батько. Сам він за професією програміст. Ще недавно працював у Європі та згодом вирішив повернутися і зайнятися сільським туризмом. Тут немає ні карантину, нічого. Тут треба ходити і робити. Уже 10 років із них він збирає тонни винограду. Та аби виростити бодай гроно, працює цілий рік. Зараз сезон обрізки. Цього обрізаємо. От, цього теж. Лишаємо дві почки. Отут починається якість вина. І скільки ми лишаємо почки, наскільки навантажуємо куща. Тому що можемо ми більше лишати, буде багато винограду, але ні аромату, ні смаку, нічого не буде. Робота від ранку до сутінок, але і віддача є. Чоловік не переживає, що його продукт нашкодить здоров'ю. Крафтове виробництво алкоголю стає дедалі популярнішим і може стати гідним конкурентом підвальному бізнесу, розливу шмурдяка під виглядом брендів. Але перед тим, як узаконити крафтовиків, треба зрозуміти, чи підйомною для них буде ліцензія. Б'ємося за що? За те, щоб менше платити за ліцензію, за виробництво, за право виробництва, і обмежити їх виробництво визначеною кількістю, ну, об'єму, наприклад, 10 тисяч декалітрів на рік, не більше. Я не виступаю категорично проти виступає Мінфін, бо це ускладнює адміністрування, і там вони бачать можливість для подрібнення великих виробництв на крафтові. Найменше фальсифікатів саме на селі, каже економіст. Доморощені самогонщики та винороби його побороли. Там взагалі фляжка самогонки виступає в якості валюти розрахунку за ту чи іншу проведену роботу. Селяни женуть самі, бо казенна горілка занадто дорога, або ж купують гаражний фальсифікат. Легальна фляжка горілки сьогодні коштує там мінімальна ціна 86, там 90 гривень грубо. Нелегальна півлітра буде коштувати вам під 20 гривень. Ви даєте більш широкий простір для контрафакту, ви даєте більш широкий простір для самогону по одній простій причині, тому що людина рахує гроші. Людина все рівно вип'є. Якщо він хоче, його нічого не зупинить. У профільному парламентському комітеті готові переглянути ставки, але тільки після того, як всі гравці вийдуть на світло. 2-3% плюс до збільшення ВВП щороку – це буде перемога. Пан Іштван готовий працювати на легальному ринку. Його хобі – домашнє виноробство – вже перетворилося на професію. Та поки чоловік вкладає, а не заробляє, створив свій бренд і якраз намагається отримати ліцензію. Собівартість пляшки навіть вираховувати боїться. Ми не винороби, ми просто асистенти. І ми просто слідкуємо за процесом, якого проводить сам Бог. Так що ми просто копаємо, садимо виноград, копаємо. Розвиток крафтових винокурень досі тримається на ентузіастах, а гаражні розливайки поки не переможні. Хоча пити чи не пити – питання для більшості не риторичне. І заради економії вони готові наражати себе на небезпеку із градусом. Ірина Баглай, Мар'яна Мартин, подробиці тижня, телеканал «Інтер».